Небайдужість пересічних громадян зможе зробити реформи успішними. За 4 останні роки їх відбулося більше, ніж за час незалежності. На черзі довгоочікувані зміни у виборчому законодавстві. І про нього говорять не після, а перед прийдешніми перегонами, як президентськими, так і парламентськими. Чимало столичних функцій передали місцевим органам влади. Особлива увага зараз новий виборчий кодекс, який, на жаль, завис у парламенті. Є дуже низькі шанси, насправді, що він буде ухвалений, тому що старі політики, які бралися на основі старих правил, не хочуть його приймати. Він дуже загруз в комітеті парламенту, дуже повільно розглядають правки. Ми говоримо про те, що фінансова децентралізація має відбутися, і не тільки великі обласні центри отримують значні кошти, але ці гроші прийдуть і до малих громад.